Ну що ж, друзі, я вже повернувся до студії, і ми продовжимо. І до нас знову завітав ще один гість. Це Валентин Бельський, голова ради директорів, засновник і директор меблевої компанії, меблевої фабрики «Ренесанс», член правління Української асоціації якості та позаштатний радник Миколаївського міського голови. Доброго ранку. Доброго ранку, Валентине, привіт. Такий цікавий ЖКХ, да? Триває тиждень відкритих дверей в районах, в містах щодо ЖКХ і в їх департаментах. Розкажіть про це, будь ласка. Олександр Федорович пробує нові форми роботи, як районних адміністрацій, так і в цілому органів місцевого самоуправління. Основна ціль мероприятия «Неділя відкритих дверей» в районних адміністраціях і в департаменті ЖКХ – вистроїти нову комунікацію з громадянами і з органами влади. Що нам чекати? Яким чином будуть будуватися в цей місточок, який дуже важливий між мешканцями? Ну, в першу чергу, це повинні рішати громадяни, тому що наша задача – побудувати такий сервіс в органі місцевого самоуправління, який буде удовлетворяти в першу чергу користувачів – це громадян. Тому неділя відкритих дверей направлена на те, щоб встановити цей діалог і вияснити, каково ж їх відношення і ролі районних адміністрацій. І, звісно, вияснити ті проблеми, які накопились годами і довгое время не рішалися. Це перехльост повноважень, функції між горисполкомами і районами, між департаментами. От якраз ці всі проблеми ми намагаємося зараз підняти, для того, щоб на общем обсуждении решить, что дальше делать, построить проект и принять соответствующие изменения в подзаконных актах. А вот скажите, пожалуйста, вот какую роль выполняют ЖЭКи в нашем житті, а саме в Миколаєві и в області? Я от так читала, ну, можна зачитаю із вашої сторінки. Освітіть парки і двори, ограничить режим роботи питейних заведень, повисить дворникам двоє зарплату. Це більше сприймати як жарт чи наше яскраве майбутнє? Ну, надо сказать, что сегодня заработная плата там порядка 1300 гривен у работника уличной, так скажем, уборки, ну, как вы понимаете, не мотивирует людей к выполнению своих задач качественно. Да, работа на свежем воздухе, как многие говорят, очень полезна для здоровья. Но когда нужно показывать результаты в виде чистого двора, убранного мусора, наведенного порядка, покрашенных заборов, то, ну, сами понимаете, мало кто захочет идти. Сегодня большое количество вакансий на эти должности. То есть людей катастрофически не хватает. Отсюда результаты, которые мы видим во дворе нашем. Тобто ви хочете підняти зарплату і щоб люди приходили, влаштовувались на роботу? Підняття зарплати – це лише один із інструментів мотивації. На самом деле нам необхідно вияснити, як сьогодні працюють ці установи, ЖЕКи, і уточнити, як можна повисити качество їх роботи. А от чи будуть робити звіт після цього тижня, ну, всі районні адміністрації? Кожна зустріча під протокол осуществляється. По результатам протоколу ми всі озвучені проблематики винесемо на аналіз і в дальнейшем построїмо план, як реалізовувати. Все-таки, Валентин, я чи не зрозуміла, чи що, як відбувається це відкриті двері? От змоделюємо ситуацію, Ваня хоче завітати, це в якійсь конкретну годину зустріч буде, чи можна в будь-який час дня прийти і, ну, що? І поговорити з кимось, чи як? Районна адміністрація, департамент ЖКХ взагалі відкритої компанії, да? І ви можете в будь-яке время робоче заглянути і вияснити цей вопрос, який вам необхідний. Записатися на прийом к руководителю, там немножко другая процедура. Сьогодні вона несколько сложнее, чем ми хотіли б зробити в будущем. Но есть в неделю открытых дверей ключевые мероприятия, куда приглашаются все желающие горожане, где принимают участие городской голова, где действительно готовятся чиновники, государственные служащие к тому, чтобы презентовать или говорить о конкретных вопросах и проблемах. Ну, например, сегодня в центральной администрации состоится первая районная конференция для незащищенных слоев населения, для льготных категорий, где попытаются объединить вместе сложности, которыми сталкиваются чернобыльцы, участники АТО, оставшиеся дети войны и других боевых действий. Потому что у них схожие проблематики, но так как они разрознены, то решаются они зачастую, ну, вроде как бы разными методами, но на самом деле можно это все объединить и более результативно действовать. В 11 часов это состоится, поэтому всех горожан мы приглашаем. Я зрозуміла. Ми продовжимо вашу розмову після невеличкого опитування, яке підготувала наша колега, що там думають з приводу ЖКХ. Давайте переглянемо.
Незабаром ЖЕК Миколаєва припинять своє існування. Що думають жителі міста з цього приводу? Давайте запитаємо. Може, будемо менше платити, і дома будуть приводити в порядок самі кооперативи. Ну, или как они сейчас открывают, как громадянские организации. Я думаю, что это лучше. Як на вашу думку, с чем могут выникнуть в первый час проблемы? Проблемы уже, когда вот этих новых. Ну, какие-то организационные вопросы, конечно, это прежде всего. Ну, а все остальное разрешат было бы желание. Верите в то, что будет краще? С трудом. Хоть и весна. Дуже скоро ЖЕК Миколаєва припинять своє існування. Як ви відноситесь до цієї інформації? Як-то діла не займаюся таким, я вже в возрасті такому, що сина я займаюся, дочері займаюся тими ділами, я вже так в стороні вже. Говорять, що будуть нові організації, нове бачення, колективи. Я вже не вірю в це. Не вірите? Ні, може організації будуть, але я не вірю, що це принесе толк. Це ще збори грошей очередні. Що, як на вашу думку, потрібно для того, щоб все наладилося? Ну, це, як говорять, риба гніє з голови. Треба спочатку з правительством все уладити. Як ви відноситесь до цієї новини? Положительно взагалі відношусь. Тільки я не знаю, якщо б, допустимо, вони зробили, щоб ОСМД не були, как бы, вроде как в отсталих, как бы параллельно перешли. Потому что если одних запретят, а других назначат, это будет неправильно. То есть надо постепенно, я думаю, переходить. Но ЖЭКи, сколько туда не обращался, это, по-моему, такая контора, что хочется, чтобы они быстрее исчезли. Честно. Ну, вы просто не в ті ЖЭКи звертались. Да, я не всі звертався. Ну, де я звертався в 11-й ЖЭК, жодного питання там, ну, вирішити було дуже тяжко. А вообще-то я воспринимаю положительно. Да, потому что вот за последнее время, за все существование наших ЖЭКов, особенно никакой работы-то не видится. Возможно, СПП что-то и изменит к лучшему. Для жильцов, я имею в виду. У нас уже было зібрання, да, початкове, начальное. И на протязі двух тижнів ми должны уже окончательно, не знаю как, определиться, что это, ну, хотим мы или не хотим, но я думаю, что все захотят. Простите за слово, ЖЭКи зажрались, извините, ребята, зажрались. Наш дом тоже, находящийся по Никольской, тоже собирается уходить. Мы собирали собрание, продумывали с жильцами все варианты, поручили нашему человеку-представителю. И он обратился в самопоміч. Юрист самопоміч очень помог ему. Як завжди, проблеми будуть від того, що людям байдуже все. От є багато таких людей, яким байдуже. Вони тільки чекають, щоб їм хтось щось приніс на тарілочки. Це саме велика проблема. Це в усьому, це не тільки ЖЕКів стосується. Ну, а першого, ну, дивіться, бо вони ж до цього вони вважали, що це все їхнє. Що я, от в мене приватизована квартира, мені вже казали, там ваш тільки воздух. А виявили, що не тільки воздух, а й стіни мої, і підвал мій. Ну, не мій, а всіх мешканців. Тобто багато чого просто ми не знали, а ЖЕКи цим користувалися. І робили все за гроші. Ну, це всі знають. Ну, але надія на краще є все? Є. Нормально, краще. Повинно бути краще. Я вірю, я оптиміст. Валентина, ну а ви оптиміст чи ні? А ну прокоментуйте опитування. Большое спасибо вам за такой сюжет, который завершился такой нотой. Я оптиміст. Это классный призыв и слоган. Несмотря на то, что весь наш жилой фонд, да, так принято говорить, уже износился изрядно, а где-то уже подходит к концу срока своей эксплуатации, то без оптимизма, без какого-то, знаете, положительного взгляда в будущее мы не сможем придумать те новые модели совместного сосуществования в таких условиях, которые позволят нам, ну, не прозябать, а все-таки радоваться жизни и наполняться оптимизмом. Тот процесс, который сегодня запущен по закону, когда, как таковые, ЖЭКи прекращают свое существование, предположительно, вот этим летом,
не оставляет выбора горожанам между либо создавать ОСМД, либо обращаться к управляющим компаниям. Ага, то есть выбора немає? Ну, є закон. А на вашу думку, ну варто взагалі переходити нам до цих ОСББ? Если в подъезде есть достаточно инициативные люди, если есть сплоченность коллектива, если люди понимают, что в данных условиях выжить, иначе сложно назвать, гораздо легче вместе, то тогда однозначно есть целесообразность. Угу. Однако те тарифы, которые до сих пор люди готовы были платить за содержание своих сооружений, зданий, они настолько устаревшие и так давно не пересматривали, что однозначно люди столкнутся ну, серьезным, так скажем, холодным душем о том, насколько в самом деле все это стоит сегодня. Поэтому здесь без помощи государства, это предусмотрено, определенные дотации, не обойтись. Ну, я взагалі вірю, що буде краще, тому що ось в мене є приклад, знайома, вона є ініціатором ось таких ідей, щоб змінити щось в під'їзді. Вони, в їхньому домі живе художник. А вони його попросили, і він обмалював їм весь дитячий майданчик, намалював там різні картинки із мультфільмів персонажів. В під'їзді вони також поприбирали, стіни обмалювали. І от коли заходиш до їх під'їзду, от як нібито в інший світ потрапляєш. В них так все настільки чудово прибрано. Так чи буде так у всіх будинках? Ну, якщо будуть ось такі ініціатори, такі люди з ідеями, то я гадаю, що буде краще. Один из действенных инструментов вовлечения людей в эти изменения будущие и, так скажем, в оптимистическое будущее, вообще существование, есть налаживание коммуникаций. Вот сегодня есть, вот, как вы рассказали о классном примере подъезда, украшенного, так скажем, художником. Нам очень важно такие подъезды и таких людей делать более известными. Нам нужно приглашать их в ваши студии. Нам нужно говорить о том, какой классный пример, и давая таким образом, применяя лидерский подход, вдохновлять остальных горожан. Он же может поделиться опытом, он может прийти, подсказать, научить кого-то. Сегодняшняя проблема в том, что мы мало коммуницируем и почему-то не считаем, что это инструмент действительно результативный. Я зрозуміла. А щодо прибирання, ну розфарбувати будинок – це класно, а от прибрати сміття – це теж буде? Ну, знаєте, як мусор, як говорить Олександр Федорович, з космосу к нам не прилітає. 100%. Поэтому, якщо ми будемо немножко більш бдительні, придирчиві, в першу чергу, звісно, к собі, а потім і к нашим сусідам, то стихійні свалки появляться не стануть в такому кількості, як вони є. Виброшені ёлки під Новий рік, да, а літом там куча арбузов или еще что-то такое, или пакеты. Или когда человек делает ремонт, есть же определенные даже требования закона, что он обязан в такой-то срок вывести этот мусор или сразу же его загрузить. И бдительность соседей тоже играет здесь немаловажную роль. Ну а сейчас что? Можно порекомендовать присоединиться к нашей всегородской экотусовке. В эту субботу мы будем в разных районах, в разных дворах вовлекать горожан в то, чтобы они приложили сами свои усилия к тому, чтобы, ну, есть статистика, доказано учеными, что человек, который однажды сделал что-то за другого человека, да, например, поднял выброшенный мусор, с вероятностью в разы меньше сделает это сам потом. Это точно. Поэтому если каждый горожанин хоть раз выйдет и поднимет за кем-то бумажечку, то наш город станет чище, ну просто в гораздо больше. Дякую. Вот як мені подобається ваш оптимізм, от класно. Дякую, що завітали до нашої студії. Гарного вам дня. Валентин Бєльський, позаштатний радник Миколаївського міського голови, був у нас. Отож, переходимо в ОСББ, і у нас буде чисте місто. І будемо вірити, що все буде у нас добре. Давайте і краще. Над цим працювати.